запропонував руку та серце коханій під час екскурсії у пожежній частині. Так вчинив працівник Запорізької атомної електростанції Олександр Хачко. Аби зізнатися у почуттях, чоловік звернувся по допомогу до столичних рятувальників. Для його обраниці Оксани та її сина Максима, переселенців із Бордянська, у Києві показали спецобладнання надзвичайників. Під час цього за задумом пролунала тривога. Рятувальникам надійшов виклик. З пожежного автомобіля, котрий мав би вирушити на виїзд, вийшов Олександр з квітами та обручкою. Ставши на коліно, чоловік освідчився коханій. І вона сказала так. У мене немає слів. Пошли на Вальмалини, я помог Оксані, вот так и познакомились. И потихоньку... Давай. Как бы началось там дружба, общение, комиссия, ну, как-то так. Мам, мне Оксана привет. Сразу понравилась. Мама звала, я Макса, и сегодня мне помогал там то-то-то, а всегда до нее, она скучала за ней, ну, как-то так. Видите, какие вместе, сейчас мы вместе.